Впродовж квітня у Слот-Сіті кожен день – день народження бажань. Спочатку ми планували зробити цей сюжет зовсім іншим, але потім прийшла новина про страшну трагедію в окупованому Донецьку. І зробити вигляд, що нічого не сталося, було б неправильно. Були на тексівщики, і буквально тільки приїхали, і упав снаряд. Много погибших, там бабушки торгують. О, іменно на перекрестке, де бабушки торгують. Много людей погибло, о, ранених много. Отже, у неділю вранці, так би мовити, у час пік по одному з ринків Донецька стався приліт. Загинули десятки ні в чому невинних людей, і ми не будемо опускатися до рівня путінських уперів, які через 30 секунд, плюючись прокляттями, звинуватили в усьому Україну. Просто кончені мразі. Воскресіння, утро, люди на базарі. Где тут що воєнне? Обичний ринок. А просто відзначимо, що саме для таких історій і існували спостерігачі ОБСЄ. Але ой, Росія і місцеві колаборанти міжнародних спостерігачів показово вигнали. Можемо навіть ці мітинги нагадати. Ми будемо виходити ще на акції. До тих пор, поки вони не уїдуть. Якщо вони отак освіщають про те, що Європа нас не бачить і не слухає, значить вони нам тут не потрібні. А тепер просте питання до знавців. Який сенс виганяти спостерігачів, якщо у тебе чиста совість? Та нехай собі їздять, дивляться. Тобі ж наче як немає чого боятися. Але правда в тому, що самообстріли того ж Донецька давно доведений факт. Доведений навіть самими бойовиками. Да, вже говорю, як є. Оплотовці там їздили по городу, короче, шмаляли з мінометів, потім приписували молота Укра. Крім того, за дивним збігом нинішній приліт по ринку стався якраз напередодні щорічної панахиди за донеччанами, яких Росія свого часу вбила в тролейбусі на Боссе. І на цей факт одразу ж взялися робити акцент колаборанти. Завтра 9 літ трагедії на Боссе, і от опять чорна дата в календарі Донбасу. Скільки ж ще наші люди будуть страдати і надіятися на мир? Тобто спочатку самі вбили людей, щоб потім на їхніх кістках кожен рік танцювати. А перед виборами Путіна ще одну криваву жертву принесли. Причому тут жодних особистих оцінок. Просто згадайте, що сталося після прильоту по тролейбусу. Тоді пропагандисти спочатку дружно показали хвостики від мін. Міни прилетіли в район перекрестка на Боссе. Это произошло приблизительно в половину 9 утра. Это был миномет мелкого калибра, примерно 82 мм. А тільки потім зрозуміли, що ані з Пісок, ані з Мар'їнки міни такого типу в цей район Донецька банально не долетять. Але очевидні факти не завадили колаборантам влаштовувати щорічні спектаклі пам'яті. На остановці кровавий обстріл. Із них умирать ніхто не хотів. Іменно тоді цинічно, безчеловечно з сторони України прилетіли снаряди. До речі, раніше Росія вже влаштовувала бійню просто напередодні дійства. Так, у 18-му році, 21 січня, загинули мирні жителі після обстрілу блокпоста в Оленівці. Украинские военные обстреляли пассажирский автобус в Донбассе. Об этом сообщили в командовании ДНР. Тобто дуже схоже, що робота йде за давно написаними сценаріями. Адже окрім забігів, є ще питання логіки. Не секрет, що в Україні величезні проблеми зі снарядами. Про це місяцями кричали самі російські пропагандисти. Помимо грязи, неудачи, распутицы, в контрнаступе ВСУ теперь начался и снарядный голод, украинцы вынуждены экономить натовские артиллерийские снаряды. Это стало видно, что ВСУшники значительно экономят свои снаряды, и уже такого шпального огня со стороны противника в нашу сторону нет. Тут у нас и виникає питання, який сенс українській армії лупити дефіцитним боєкомплектом по бабусях на ринку? От щоби що? Який у цьому сенс? А от для Росії мотиви знайти неважко. Путін же завжди за рахунок таких історій народ об'єднував. Тільки раніше доводилося заморочуватися. Мішки з гексогеном у підвали багатоквартирних будинків носити. Жильці 77-квартирного жилого дому в одному з спальних мікрорайонів Рязані сообщили на ближайший пост міліції, що возле під'їзду стоїть підозрюва машина. Прибувший наряд обнаружив в підвалі 3 мішка. Предварительний аналіз дав положительну реакцію на гексоген. Або бійні, як у Нордості, влаштовувати. Цар же саме за рахунок таких історій усю кар'єру рейтинги собі набивав. Послухайте навіть Лаврова. Він же чесно визнає, що ніщо так не згуртувало Росію, як смерть та руйнування у ході СВО. Спеціальна воєнна операція вже давно оказала дуже позитивне воздействие на нашу внутрішню життя. Спеціальна воєнна операція небувало сплотила наше общество. А тут якраз вибори і просто джекпот. Тепер же є Донецькі, а їх взагалі не шкода. І знову таки, жодних оціночних суджень. Росія контролює Донецьк по факту вже 10 років.
Якби Путіну були хоч трохи потрібні люди там, він хоча б спромігся мінімальними зручностями та умовами їх забезпечити. Просто заради показухи у Маріуполі цар не шкодує мільярди рублів. А донецькі, на хвилиночку, у столиці недороспубліки при цьому сидять без тепла, світла та води. Просто от третій день – нет води. І це в січні та грудні, тобто найхолодніші місяці. Это нет уже целую неделю. Нет воды, нет отопления. В доме минус 6 градусов. Вот так и ходим. Одетые, полностью одетые штаны, кофты. У нас оборвались провода, нет света. Вот с понедельника ночью как оборвались. И все, так и сидим. В холоді, без світа. Тобто атмосфера у Донецьку та околицях була більш ніж напруженою. А тепер ми вам важливі відео у контексті обстрілу текстильника покажемо. От ми набираємо сніг, тому що у нас реально неділю нет води. От мій отець сказав, слава Богу, є сніг. Ці кадри були зняті за лічені дні до прильоту. На них жителі Донецька прямо звинувачують Росію в нелюдських умовах життя, а місцевих гауляйтерів у бездіяльності. Мовляв, поки Пушилін піариться у Москві, Донецьк опинився у кам'яному віці. У мене зараз в квартирі реально 7 літрів води. Розкажіть нам, дорогой Денис Пушилін, що нам робити? В 21 веке я набираю сніг для личного пользования дома. І, звісно, для Путіна перед виборами такі кадри були рівносильні удару під дих. Він же в очах Z-патріотів великий рятівник Донбасу. І бунт холопів, що називається, псував усю малину. А знаєте, в якому з районів Донецька цей самий бунт стався? Ой, який збіг? Якраз на текстильнику. Текстильщик, Терешкова 3, стоїть бабушка, я не буду показувати підсобу, стоїть бабушка. Женщина живет на 9 этаже одна, и она остается уже неделю без воды. Тобто, якби, як кажуть в Росії, ЗСУ хотіли від нічого робити вбити побільше мирних людей, то стріляли б не по локальному ринку одного з мікрорайонів. Можна було б вдарити, наприклад, по Критому, і жертв було б в 10 разів більше. Але прилетіло саме на текстильник, що бунтує проти Путіна. Уважаемый Денис Пушилин, может, хватит піаритися и дарить в Москве розы на ВДНХ? А може, треба зайнятися проблемами Донецька? Тобто холопів, судячи з усього, простіше вбити, ніж провести їм воду. Та й мертві не схильні бунтувати. І от що написали з цього приводу адміни, що важливо, проросійської групи сусіднього з текстильником району. Недавно текстильщик пожаловался, що нет води. Вот их и накрили, как обычно, сзади, потому что укропы по рынкам не стреляют. Они по базам сжиженного газа стреляют, по заводам панцирей, а по рынкам только самострел. Наказали за то, що посміли возмутиться відсутствием тепла і води. Тобто, якби Україна хотіла вбивати жителів Донецька, то логічно, що за 10 років війни текстильник та Петрівка виглядали б як та ж Мар'їнка після багатомісячних бомбардувань армії РФ. Але Мар'їнка знесена під фундамент, а у Донецьку навіть у сусідніх з Мар'їнкою районах магазини працюють, ринки й банкомати. Але в Росії, звісно, аргументи нікому не потрібні. На слова місцевих пофігу, спостерігачів вигнали. А значить, можна просто сказати «винні хохли». Ну а далі улюблені темники про тероризм качати. Методологічна ошибка. Тероризм і Україна – парні категорії. Без уничтоження України не можна побідити тероризм. Вони ж знову таки нічого нового не вигадують. Як починали, замочимо у сортирі. Ми будемо переслідувати терористів везде. В аеропорту. Значить, ви ж мене звіните, в туалеті поймаємо, ми і в сортирі їх замочимо. Так і зараз цю лінію будуть гнути. Тим паче для Кремля від вбивства людей у Донецьку одна лише вигода. Подивіться ось, в який ще бік пропагандисти приліт по текстильнику розвернули. Украинская армия заявила, что не они стреляли ракетами по Донецку. По новым данным, огонь по городу открыли французские войска в отместку за убитых французских наемников в Харькове 2 дня назад. Виявляється, таким чином Макрон, так би мовити, помстився за смерть у Харкові найманців з Франції. Помстився за смерть, якої не було. Але в Росії ж не просто так подібні зв'язочки вигадують. Не просто так обмазують Макрона кров'ю людей, вбитих Росією. Франція зовсім нещодавно надала Україні великий пакет військової допомоги. У тому числі мова йшла і про САУ «Цезар». Міністр оборони України Рустем Умєров поблагодарив Францію за лідерство в коаліції артилерії. Франція поставить 6 САУ «Цезар» в ближайшій неділі і зготовить 72 дополнительних установки для України в 2024 году, отметив Умєров. У чому задача Кремля у такому випадку? Правильно, спробувати по максимуму зірвати поставки. Не лише з Франції, але й інших країн.
Так, щоб місцеве російське лобі в істериці трясло фотографіями з Донецька. Так, щоб в Німеччині ліваки-депутати вени собі різали на трибуні під час нового голосування щодо ракет «Таурус». А тож фашисти і по ринках стануть постійно стріляти. Ну, це не точно. Власне, для цього Кремль зараз і роздуває трагедію на текстильнику. Вони ж там вже і Радбез ООН екстрений скликали. Мы запросили срочное открытое заседание Совета безопасности ООН в связи с сегодняшними ударами киевского режима по Донецку. Щось ми після 50 тисяч вбитих мирних жителів у Маріуполі такого поспіху не бачили. Та й гучних слів про тероризм було якось нечутно. Як нечутно їх було і після Бучі, після прильотів ракет по житловим будинкам в Умані, Дніпрі, Кривому Розі, Одесі і Харкові. Ніхто не мукає про тероризм і не збирає радбези під час ударів кабами по Бориславу та Херсону. І в цьому лицемірстві вся суть руського міра. Де великому начальству не шкода ані українців, ані тих, кого вони вважають руськими. І перші, і другі – лише маленькі деталі у геополітичних ігрищах, які так подобаються бункерному діду. І для досягнення цілей вони ще 200 разів текстильник повторять. Просто тому, що обмазувати ворогів кров'ю невинних завжди було російською фішкою. Якби нам потрібно було визначити головного невдаху 2023 року і минулих років, і теперішнього часу, і навіть майбутнього, ми б без зайвих вагань назвали б одне всім відоме ім'я. Єтім чоловіком буду я. Путін – найбільший невдаха і мерзотник в історії РФ, і це цілком очевидний факт. А от якщо флешбеком прогулятися у минулий рік і подивитися на інших персонажів, кому там на болотах найбільше не пощастило у 2023-му? В Донецке погиб военный корреспондент, один из идеологов так называемой Новороссии, Геннадий Дубовой. Его сбил автомобиль прямо в центре города. Нас нужно всех убить. Рік, що минув, виявився дуже невеселим для багатьох колаборантів, зрадників України, російських військових злочинців і затятих посібників путінського режиму, які поплатилися життям або здоров'ям за свої злочини. Список таких постійно поповнюється новими іменами. Во время обстрела на фронте в Украине погиб военкор российского агентства РИА Новости Ростислав Журавлев. Минус оккупант. В Луганську в повітря злетіла автівка з так званим депутатом псевдореспубліки ЛНР Михайлом Філіпоненком. Тож давайте довго не затримуватися і почнемо наш рейтинг. До вашої уваги топ-5 головних невдах 2023 року. На п'ятому місці у нас розташувалося одразу двоє друзів по нещастю. Перший – рашистський письменник-пропагандист та пропутінський активіст, який ненавидить Україну, Захар Прилєпін. Я нахожусь в контексті великої національної історії, де от в Києві стоїть камінь, де написано «Отсюда єсть пошла земля русська». От і все. І тому тут Росія рішає свої собственні російські проблеми. Цей творчий терорист брав активну участь у війні на Донбасі з 2014 року і неодноразово заявляв, що вбивав українців. Зовсім не відчуваючи при цьому жодних докорів сумління чи страху за це. А правда, що вбиті приходять по ночам? Ні, не правда. Ніхто не приходить. Нічого, ні одного відчуття, нічого не відбувається. Рідко хто мог сравнитися з моїм батальйоном. Просто все, що ми робили, це просто, ну, повний, просто галимий безпреділ. Ніхто ніколи в житті мене не посадить в ніку тюрму. Я буду во всі країни приїжджати, і все буде мені добре. Але так вже вийшло, що навесні 23-го року Прилєпін зловив невеликий бумеранг і не на жарт напружився. Я очнувся і сказав: «Господи, я все зрозумів, спасибо». Так званий політрук святої ЛДНР та один із головних ідеологів війни сам максимально близько наблизився до смерті. У Нижегородській області взорвався автомобіль Захара Прилєпіна, писателя і одного із главных идеологов этой самой войны. Взрывом машину практически разорвало пополам. Вот эти кадры. Под ней образовалась воронка около метра в глубину. Наслідок вибуху Прилєпін вижив, але був тяжко поранений. Тепер пересуватися йому стало явно важче. Але значно менше пощастило його водієві. Я побачив, що Саша злою ко мені. Спиной такой весь перекрученный, я сразу догадался, что он убит. Але, здається, правильних уроків Прилєпін після такого струсу не виніс і зараз продовжує сипати в маси пекельними пропагандистськими методичками. Наприклад, про захоплення, окрім України, ще й Узбекистану. А вот эти вот территории, откуда едут к нам гастарбайтеры, чтобы их присоединять просто целиком, и уже на месте их, ну, как бы обучать русскому языку. Что нам запретит после парада в Киеве, собственно говоря, что-либо сделать полезное на евразийской территории. Никто. Загадковий замах нещодавно пережив і зрадник Олешка Царьов, який теж розташувався на п'ятому місці нашого рейтингу. Да, Волинська різня. Цей екс-депутат Верховної Ради України ще з 14-го року перейшов до загонів затятих колаборантів. Його навіть називали спікером парламенту так званої Новоросії. В Новоросії буде тепло зимою, а в Україні буде холодно.
після 14-го року Царьов жив в анексованому Криму, де ніс у маси наративи рашистської пропаганди. Звісно, 24 лютого 22-го року колаборант підтримав агресора і навіть їздив у тимчасово окуповану Київську область піаритися на роздачі гуманітарки. Оказуємо гуманітарну допомогу, стикуємося з місцевими жителями. Згодом із вуст Царьова почали звучати нотки розчарування в матінці Росії та силі її великої другої армії світу. Ми год думаємо, як создати німіючі аналогові ракети. Ми два думаємо. Ми покажемо, що є, ми відчитаємося, а потім будемо думати над чим-небудь другим. Потому что если мы начнем его давать на производство в тираж, ведь там начнут вылазить, вот это не стыкуется, вот это не работает, вот это падает. Это не стріляє. Критики російської влади, Кадирова, армії РФ ставало у дописах і промовах Царьова дедалі більше. Оказалось, у нас того нет, того нет, там проблемы, связи нет, беспилотников нет. Я до сих пор плохо представляю, чтобы мы могли захватить какой-нибудь областной центр. И, кстати, господину Царёву я бы советовал не привносить в российскую политику вот эти украинские нотки. Вот не надо через губу и хамить всем, кому он считает для себя возможным хамить. Господину Царёву... От випив, отойди від комп'ютера. І яка несподіванка, 27 жовтня в Ялті за дуже дивним збігом обставин нардеп-втікач Олешка спіймав пару куль з вогнестрілу на території санаторію, в якому проживає. В анексованому Криму совершено покушення на бывшего депутата Верховної Ради Олега Царьова. А ну подожди, дай снімок. Камеру убери, а! Подожди. Права камеру. З кількох незручних колаборантів Мордор вже позбувся за цей час. Мабуть, можна нарахувати десятки імен. І Царьов знає їх усі. Але, схоже, зраднику просто не вистачило звивин, щоб зрозуміти, що на своїх кураторів рота краще не розкривати. Олег, я к тебе хорошо отношусь. Ну, успокойся чуть-чуть, а головне, не іграй в ігри між російськими силовими структурами, тому що вони між собою договоряться. А ті, хто окажуться між ними, можуть обратитися в труху. Так, цього разу перебіжчику із позивним «Што» пощастило. Але хто знає, чим усе закінчиться наступного. От тільки тепер Олешка може набагато яскравіше і реалістичніше уявити своє майбутнє. Больной, знаєте, в реанімації, на капельницях. Четверте місце рейтингу. Тут у нас уселився найсумніше обличчя 23-го року. Зону роботи конвоя не закрили. Так, ми про міжнародного терориста Ігоря Стрілкова-Гіркіна. Один із головних сторонників російської весни і російського міра був задержан сьогодні. Гіркін – це виходець із ФСБ, людина, яка брала активну участь в анексії Криму. І фактично стала тригером для початку війни на Донбасі в 2014 році. Він сам в цьому признавався, що він став спусковим крючком війни, і це не просто бахвальство. Дійсно, Стрілков вместе з його отрядами, вони прийшли на Донбас і почали там розв'язувати війну. З початком повномасштабного вторгнення в Україну Стрілков перестав стежити за тим, що говорить, почав критикувати і військове, і політичне керівництво Мордора. Кричати, що Кремлю необхідно змінити свої тактики і стратегії, інакше РФ програє війну. Якщо цієї зміни не відбудеться, Путін закінчить в кращому випадку як Мілошевич, в худшому як Каддафі. А у мене є впечатлення, що в октябрі почне розвалюватися наша армія. І Кубань буде окупована, і Сочі буде окупована. И Крым будет оккупирован, и не только. Российская Федерация не сумела добиться цели проведения так называемой специальной военной операции, не сумела победить противника. В России сейчас назревает системный, он не назревает, он уже есть, системный кризис. Поки одних на болотах за лайки та репости саджали, військовий злочинець Гіркін відкрито наїжджав на усіляких Шойгу та Герасумових. Але статейка про дискредитацію армії йому чомусь весь цей час не прилітала. Но, очевидно, за его предыдущие заслуги, из-за его бэкграунда ФСБшного, из-за его роли в событиях 2014 года, из-за его статуса обвиняемого по делу о крушении малазийского Боинга MH17, очевидно, что на самом верху было принято решение Стрелкова не трогать. Але в червні стався феєричний пригожинський заколот, і в Кремлі явно вирішили переглянути своє ставлення до таких патріотів-радикалів, як Ігорьок. Хто його знає, може сьогодні він просто у відосиках не президента рота розкриває, а завтра теж бунт організує. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше.
И нам не будет за тебя стыдно, и за то, что в нашей стране такой президент. И враг не будет изгаляться. Ось Гіркіна і вирішили вгамувати від Ільха подалі. Ігор Стрілков-Гіркін, полковник запаса ФСБ, відправлен в СІЗО на 2 місяці міщанським судом Москви. Против бывшего лідера донецьких сепаратистов выдвинуты обвинения в призывах к осуществлению экстремистской деятельности, по которому ему грозит до 5 лет лишения свободы. 7 грудня турбопатріоти Стрілкову продовжили арешт ще на півроку. І так, за логікою, за всі скоєні військові злочини в Україні, за збиття малазійського Боїнгу, цей упир має відбувати термін невражці. Причастными к крушению Боинга суд назвал небезызвестного Игоря Стрелкова, а еще офицеров российской армии Сергея Дубинского и Олега Пулатова. Але скажемо так, те, що його заарештували свої ж на болотах, виглядає ще епічніше і вчергово демонструє одну непохитну істину. Ерефія завжди використовує затятих радикалів лише в потрібні Кремлю моменти, а потім з ними розправляється найрізноманітнішими методами. Смута почалась. На третьому місці нашого топу розмістився один із найупоротіших і найкровожерливіших зрадників. О, папа, здорово всім. Все, всіх побідім, всіх уб'єм. Все вийшло з точністю до наоборот. Максим Фомін, більш відомий під псевдонімом Владлен Татарський. Уродженець Донецької області, типовий злочинець, який відбував до 14-го року тюремний термін за пограбування банку. Он учасник війни, осуждений при Януковичі. По статті бандитизм. Потім я став бізнесменом, потім бізнес нуждався в інвестиціях. Я зайнявся рішенням кризисних вопросов і попав в тюрму. За що? За вооруженное ограбление банка. Ніколи не було у вас на передачі таких ще людей. Біжав із колонії, коли почалось противостояние на Донбасі у 2014 году. Пізніше він воював у лавах бойовиків, а після 19-го року почав активно вести телеграм-канал із військовими зведеннями, уявивши себе великим воєнкором. Здорово всім, це вечірній Владлен. Здорово всім, це вечірній Владлен. Главне воєнне шоу страны. Звісно ж, з початком повномасштабної війни татарський лид не струсів, від радощів вистрибував. Ждемо приказу на видвіження. Слава Росії! Це лучшее утро, которое было. Админ, привет, братан. Я надеюсь, что удары по этим городам с ракет – лучшее исцеление для твоих ран. А згадайте, як цей упир у Кремлі на так званому приєднанні нових територій розповідав про свої миролюбні у лапках плани щодо українців. Всіх уб'ємо, всіх, кого треба, ограбимо. Все буде, як ми любимо. А потім закликав бомбардувати українську енергетику, щоб якнайбільше мирних людей померло. Не будуть працювати госпіталя, більше хахів будуть дохнути на операційних столах. Дивлячись на нього, розумієш, що ну не міг такий персонаж закінчити якось інакше. В результаті взриву погиб пропагандист Владлен Татарський, блогер, воєнкор, один із таких провозвісників цієї війни. На початку квітня Татарський влаштував у Пітері творчу зустріч зі своїми шанувальниками. На заході зет-воєнкору подарували статуетку нібито з фізіономією винуватця події. І за пару хвилин стався великий бадабум. Ударная волна с легкостью вместе с окнами сносит и металлические рамы. Это был бюст самого Владлена Татарского. Ну, думайте вообще, в эго этого человека, значит, большое эго сильно взрывается. Ну, как говорится, жил грешно, помер смешно. Ну, тобто классика. Мордор завжди для своих тіл и с радостью використовує таких відбитих напівкримінальних персонажів и за традицією у певний момент їх позбавляється. Привід іншим кремлівським пропагандистам напружитись і замислитися. А чи не чекає на них часом така ж доля? Это как бы жесть. Следом за Дашей, Максом, может быть, кто угодно. Могу оказатися і я. Злякалися голубчики за свої нікчемні життя. Розуміють, що кожного з них можуть ось так само голосно та яскраво прибрати будь-якої миті. Во-первых, їм становиться дико страшно, потому что они понимают, что если в центре Петербурга смогли убить какого-то человека за взглядов, да, очевидно, за как-то связано это с его профессией, то они могут быть следующими. Срібло нашого рейтингу дістається справжньому майстру перевтілень, найвідбитішому гвинтику всієї планети. Я маленький гвинтик! Про якого, як і про татарського, можна впевнено сказати. За що боровся, на те й напоровся. Пропагандист Первого канала и экс-депутат Верховной Рады Илья Кива найден убитым. По данным СМИ, он был застрелен на территории отеля Воденцова. Боитесь смерти? Нет. Экс-депутат Верховной Рады Илья Кива завжди привертав увагу публики не лише корупційними скандалами, а й своїми абсолютно неадекватними витівками та поведінкою. На сколько процентов вы оцениваете свою неадекватность? Адекватность. Вы кто вы пройти полиграф?
Конечно. Ничего себе. А полиграф готов пройти меня? Извините, пожалуйста, у вас член есть? Вы иногда член поправляете? Ну, это механическое движение. Цей ходячий мем постійно дивував своїми яскравими стрибками з одних крайнощів. Когда сапог російського окупанта вступив на мою землю, у мене більше не стало русских друзів. В інші. Я український бандеровец. Героя Бандери, которого я считаю военным преступником. Что на улицах и в наших городах людей начали казнить. И казнить публично хорошо вооруженные террористические банды националистов под крики и возгласы «Слава Украине!». Слава Украине! За кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Кива втік до Москви. І тут, як то кажуть, понеслося. Владимир Владимирович, русский народ, прошу разрешить предоставить мне в сложившихся сегодня обстоятельствах политическое убежище. Украинцы, белорусы, русские – это один народ. З категорії скандальних нардепів-тікачів цей одіозний зрадник перебрався до загонів найвідбитіших кремлівських пропагандистів. Но я знаю, придет то время, когда мы вместе выйдем на границу с Польшей и создадим буферную зону. Есть и у того, братцы, крупица русского чувства. И проснется оно когда-нибудь. Нужно подняться, нужно развернуть оружие, нужно идти на Киев. В Україні Іллю Ківу звинуватили у держзраді та оголосили у розшук. І ось на початку грудня сталося. Відомий зрадник зустрівся з кармою віч-навіч. Окровавленное тело Ильи Кива обнаружили лежащим на снегу на территории парковой зоны отеля «Village Country Club» в деревне Супонево. На правом виске была резаная рана, на левой части лица – гематома. Сегодня действительно великий праздник для киевлян, да что там говорить, для каждого Украины. Представник української розвідки Андрій Юсов підтвердив, що колаборанта Киву було ліквідовано в рамках спецоперації СБУ. Києва все. І така доля з підкатами інших зрадників України. І найцікавіше, що як тільки зрадник Ілюшка вирушив прямісінько до вище згаданих героїв нашого рейтингу, його небезпечені колеги з пропагандистського цеху не стали за ним сумувати. А ледь не заспівали, мовляв, так і треба цьому неоднозначному персонажу. Взгляди його метала, да, з сторони в сторону, то він в правому секторі воював проти Росії во время так називаємої АТО. Ну, ще одне красномовне підтвердження того, що зрадників зневажають і не люблять ніде. Не гріх повторитися. І нарешті перше місце. А тепер слухайте мене, сука, блядь! Так, ви все правильно зрозуміли. Володарем звання головний невдаха 2023-го стає Євген Пригожин. Как-то у нас все вот не складывается. Завдяки путінській СВО особистий кухар недофюрера і за сумісництвом власник приватної військової компанії набув широкої популярності, став чи не справжньою зіркою війни. Про ПВК «Вагнер» почали трубити по рашистському ТБ. А двічі засудженому Пригожину дозволили набирати до своєї військової компанії зеків по всій Росії. Що нам нужен? Нам нужны только штурмовики. 60% моїх парней – штурмовики, і ви будете одними із них. Оце так поперло, мабуть, подумав путінський кухар, уявивши себе великим військовим керівником. Він гордо заявив про взяття вагнерівцями міст Соледар та Бахмут. Нагадаємо, це невеличкі міста, у боях за які було ліквідовано десятки тисяч пригожинських орків та сотні одиниць техніки. А міста були стерті з лиця землі. Тобто великою перемогою це навряд чи можна назвати. Передаємо позиції воєнним, боєкомплект, позиції, все, включає сухой пайок. І два чоловіка, яких ми оставляємо воєнним. Подійдіть ко мені, парні. Бібер і Долін. Саме тоді на фронті на Донеччині Пригожин почав, не соромлячись, гнати на Міністерство оборони РФ, розриваючись про відсутність підтримки його найманців та дефіцит боєприпасів. У нас нехватка боєприпасів! 70%! Шойгу! Герасимов! Где боєприпаси? Став Пригожин критикувати рішення про початок війни, а також розкривати рота на свого господаря. Убивають наших солдат, а щасливий дедушка думає, що йому хорошо. Що делать нашим дітям, внукам, будущему Росії і як виграти війну, якщо вдруг случайно, я просто предполагаю, окажеться, що цей дедушка закончений мудак. До чого призвело протистояння Вагнера та Міноборони, ви добре пам'ятаєте.
кінець червня 23-го увійде в історію Росії як дуже гарячий, і ми не про погоду на вулиці. Попытка военного переворота в России. Так говорят о том, что происходит сейчас в стране. Вооруженные люди передвигаются по федеральным трассам, часть из них перекрыты. ЧВК «Вагнера» захватили военные объекты в нескольких крупных городах. Нас 25 тысяч, и мы идем разбираться, почему в стране творится беспредел. До пригожинського заколоту була прикута увага чи не всього світу. Вбиваючи на своєму шляху російських солдат, путінський кухар разом зі своїми найманцями практично дійшов до Москви. Як-то кажуть, ось вона зіркова хвилина, але не більше. Бунт Пригожина доволі швидко здувся. Вооруженный мятеж Пригожина завершен. Причому закончился он буквально нічим. Тоді здавалося, що Путлер такої ганьби та підстави не потерпить і знищить свого колишнього дружка одразу. Але ні, ВВХ, мабуть, вирішив витримати паузу, і вже в серпні відбулася ще одна гучна і цього разу остання для Пригожина подія. Збили, бабахнуло два рази, взорвалось, падає. Ти посмотри, падає. Сьогодні погиб Євгеній Пригожин. Самоліт голови ЧВК «Вагнер» упав в Тверської області. Всі пасажири і екіпаж погибли. Коротше кажучи, закінчилося все цілком закономірно та банально. Втім, як і для всіх інших недогероїв нашого рейтингу, таких самих колаборантів та зрадників. Путінський колаборант – одна із самих опасних професій. І абсолютно неважливо, жертвою чиїх саме рук вони стають. Зрадники, колаборанти, кремлівські шавки та військові злочинці завжди фінішують майже однаково. Рано чи пізно їм прийдеться відповісти за те, що вони зробили, за покушення, за акти терору, за війну, за те, що вони зробили з Україною. Їх усіх сковує страх за своє жалюгідне життя. Вони обертаються на вулиці, чекають на небезпеку звідусіль. І кожен із них дуже боїться дізнатися відповідь на запитання «Who is next?». Нещодавно божевільний рашистський фюрер підписав закон про держбюджет на 2024-26 роки. Згідно з документом, витрати окупантів на армію та оборонно-промисловий комплекс у цьому році сягнуть просто рекордного рівня з часів Совка. В 2024 году, по даним Bloomberg, примерно треть расходов, а точнее 10 триллионов и 800 миллиардов рублей предусмотрено на национальную оборону. Это на 70% больше, чем в текущем году. Впервые в истории современной России оборонные расходы станут крупнейшей статьей бюджета. На эти цели будет выделен каждый третий рубль из госбюджета. Вдумайтеся, третина бюджету, загальний розмір якого більше 36 трильйонів рублів, Кремль планує витратити на військові потреби та держбезпеку. У 2024 році витрати Росії на армію складуть рекордні 11 трильйонів рублів. Цікаво, на чому заощадить російський уряд? І вся країна прекрасно розуміє. Якщо армії, силовикам та поліції відводиться майже 40% від усього бюджету, то тій же медицині дістанеться лише 4,5. Говорячи простіше, усі гроші на війну. А медицина, освіта та багато інших соціально важливих галузей почекають. Ми всі можемо зараз зав'язати свої пояса і першим ділом обезпечити наших дітей від воєнної загрози. Зараз виграти і побідити важливіше, ніж... Можна пострадати немножко соціально. Так, терпіть і затягуйте паски. Тільки потім не рюмсайте і не скаржтеся. Так звана путінська СВО вже позначилася на охороні здоров'я Мордора. Російським медпрацівникам урізають зарплати. Люди звільняються, і по всій країні вже спостерігається нестача спеціалістів. Росія остається без врачей. За останні тижні в СМІ цілий ряд публікацій об увольненнях медиків із-за сокращення зарплат. І це логічно. Мало того, що працювати доводиться в пекельних наддержавних умовах, так ще й за копійки. Зарплата у нас дуже маленькі. Зарплати до того низькі, що отримуємо в районі 18-19-20 тисяч на руки. Водитель скорої допомоги отримує ніже середнього. Це як взагалі можливо? Зараз весна прийде і народ весь розбіжиться. Люди звільняються масово. Звісно, у таких спецопераційних реаліях настрій і бажання працювати та лікувати людей у співробітників російської охорони здоров'я падає з кожним днем дедалі сильніше. А от агресія, безвідповідальність та повна байдужість до пацієнтів стрімко зростає. Чоловік лежить мертвий, пленки, окна забиті, на вулиці плюс 20 градусів. Проветривається поміщення, не проветривається. Ось це умивальник, інфекційне відділення, будь ласка. На своїх пацієнтів їм начхати від слова зовсім. Ну, знаходяться інфекційні хворі у приміщенні без свіжого повітря. Ну, лежать уже добу разом із трупом в одній палаті. У чому, власне, проблема? Вот здесь лежат инфекционное отделение. Вот мертвый человек лежит. Ночью умерла. А вот лежит моя мама. У нее воспаление легких. У них забиты окна.
пленкой. Ну, доводиться пацієнтам зі зламаними ногами в прямому сенсі повзти сходами кілька поверхів вгору, щоб зробити рентген. Подумаєш, невже це так складно? На четвертий этаж, снизу. Іди, іди. Чоловік з, наверное, сломаною ногою ползет по лестнице. Тому що не працює ні один ліфт. А казали, що Рашка вже давно встала з колін. Але щось не дуже схоже. Іздівательство повніше. Немає для них нічого ганебного і в тому, щоб приймати пацієнтів, перебуваючи під градусом. Ви вважаєте, що ви трезва? Долбанутая, вольная. На всю башку. Лише подивіться на цю, на хвилинку, не просто лікаря, а завідуючу гінекологічним відділенням Центральної міської клінічної лікарні Великого Новгорода. Напевно, робота в рашистській медицині справді не для людей зі слабкими нервами. От і доводиться заспокоювати себе міцними напоями. Ну тоді об'ясніть, чому в такому виді приходите? А чому ви в такому виді приходите ночі з болями? Я поступила по скорой, я не сама прийшла. Мене госпіталізували, в отличие від вас. Да. Навіть складно уявити, які вона діагнози може ставити і лікування призначати в такому стані. Я працюю більше 20 років в медицині. Все время п'ють. Але п'яні лікарі це ще півбіди. Набагато страшніше у них йдуть справи з холоднокровними, розлюченими на весь світ працівниками російської охорони здоров'я. Бачили, як санітарка працює у Волгоградській області? Як там кажуть, ну просто фахівець від Бога. Немножко нікакого хрена ходить, скотина. Бо не хотів забрати. А як вам ці співробітники швидкої допомоги зі Ставропольського краю? Попередження, відео не для чутливих людей. Карета невідкладної допомоги здавали назад і насмерть збила літню жінку. Надавати допомогу їй ніхто не став. Машина просто поїхала з місця смертельної ДТП. Духовні цінності – вони такі. Але ось що важливо. СВО лише підштовхує російських лікарів переходити до розряду повністю відбитих і безсердечних. Але ж в цілому на болотах і до війни так було. Головний принцип життя в Рашці завжди був таким. Всім абсолютно пофіг на всіх і все навколо. Чого б це медицині бути винятком? Всі майже ведуть себе так. Візьмемо для прикладу ту ж любов медиків Мордора до алкоголю. До вашої уваги кілька актуальних історій з рашистських боліт, випадок зі Смоленської області. Пьяный смоленский травматолог стал звездой интернета. Врач пришел на работу в невменяемом состоянии, не мог даже разговаривать, не то чтобы вести прием, но это не смутило ни его коллег, ни руководство больницы. На прием до травматолога жінка прийшла зі своїм маленьким сином на плановий огляд. Йому кілька днів тому наклали гіпс на зламану руку. Побачивши лікаря, жінка одразу запідозрила щось недобре. Так що ще зробити ребенку? Недобрим був рівень алкоголю в крові травматолога. У такому стані медик ледве говорив і явно важко щось усвідомлював. Він довго вдивлявся у знімок, на якому чітко було видно, що кістки ще не зрослися. Але при цьому заявив, що дитині необхідно зняти гіпс. Йому не можна знімати гіпс. Тобто, що за три дні нічого не зрослося. А хто сказав, ідіть і робіть знімок. Медики під шофе – це більш ніж звична картина для Мордора. Кильнути зайвого та відправитись лікувати людей – легко. Ви ж п'яний. Я не п'яний. Місто Видне, Московська область. Чоловік із гострим вушним болем сподівався на допомогу лікаря. Але коли побачив його стан, якось не наважився дотримуватися рекомендацій такого фахівця. Все, короче, я не буду у вас сьогодні, щоб ви мені оказували хоч медицинську допомогу. Ви п'яний. Ви розбили градусник. А в Ижевську родичі хворого, який переніс операцію, прийшли до терапевта дізнатися про стан пацієнта. Та застукали медика, який відпочивав на дивані. Чому у свою зміну ви п'яний? Чому я попросив медсестру два рази вийти і розказати мені состояние мого родственника? О-о-о! Ну пройди по прямой. Покажи. І ви не сумнівайтеся, можемо продовжувати до нескінченності. Але, як відомо, у хваленій російським урядом медицині на тверезі лікарі це ще не головне лихо. Набагато більше лякає їхня ненависть та агресія по відношенню до пацієнтів. Прийшла знімати по обої, отримала ще кілька ударів. В Якутії Мінздрав почав перевірку після публікації в інтернеті відеозаписи, на якій врач районної лікарні в селі Інгра нападає на пацієнтку. Жінка прийшла до Якутської обласної лікарні зняти побої. Напередодні увечері її на дискотеці побив чоловік. Яким же було її здивування, коли в медичному кабінеті вона побачила свого кривника? Ти, якщо правду не скажеш, я чому посадить?
Ти должна це зрозуміти. Ба більше, медик ще й виявився завідувачем лікарні. Коли дівчина заявила, що має намір подати на нього до суду, так званий рятівник людських життів одразу розлютився, а кулаки, схоже, згадали вчорашній вечір. Ви розумієте, що судимне діло буде? Довга тема будет идти судебно. И они докажут, что ты сама напала. Ты сама напала. Але по-справжньому змушують стигнути кров у жилах численні історії про тотальну байдужість і моторошне ставлення російських медиків до своїх пацієнтів. Сочі зараз розбираються в опіющим случаї медицинської халатності. Місто Сочі. Ці жахливі кадри розлетілися по інтернету. На них дві жінки у білих халатах везуть із лікарні чоловіка на інвалідному візочку. На якийсь час вони зупиняються біля гаражів і за мить повертаються назад вже без хворого. Пострадавшого замітили прохожі і визвали поліцейських і скорую помощь, які в итоге відвезла мужчину обратно в ту ж саму больницу. Це навіть важко собі уявити. Лікарі просто викинули взимку на вулицю непотрібного їм безпорадного пацієнта. Його в больниці лежав на каталці, дві медсестри перевели, викинули і оставили. Ми говоримо, що ви робите? Кажуть, заберіть собі його, він нам не нужен. Про яку лікарську етику, обов'язок і клятву Гіппократа тут взагалі можна говорити? З таким підходом єдине, що залишається мешканцям боліт, сподіватися на те, щоб ніколи не потрапляти у великодуховні російські лікарні. Історія произошла ще літом, то діло получило ход тільки сейчас, коли кадри з камер наблюдення попали в інтернет. До Смоленської лікарні чоловік потрапив із травмами голови. За словами медиків, нетверезого і буйного пацієнта вирішили залишити в палаті спостереження. Далі починаються жахливі і шокуючі кадри. Вот Сергей Иванов выходит из палаты в коридоры, сразу же падает. Все происходит на глазах у медсестры, которая дважды подходит, но даже не осматривает лежащего на полу пациента. Протягом майже півгодини пацієнт, перебуваючи в коридорі клініки, не міг дочекатися медичної допомоги. Персонал лікарні, проходячи повз, просто не звертав на нього жодної уваги. Кілька разів він навіть намагався самостійно встати. Наконец, в какой-то момент ему это вроде бы удается, но едва встав на ноги, Сергей рухнул назад с высоты своего роста, ударившись затылком. Не дивно, что после такого пациент впав у кому, а через тиждень помер. У лікарів, звісно ж, знайшлися свої виправдання. Врачи ссылаются на проблемы с кадрами и на то, что пациент был сильно нетрезв. Однако клятва Гиппократа, очевидно, распространяется и на таких больных тоже. У законі РФ про охорону здоров'я прописано, що відмовляти громадянинові у медичній допомозі неприпустимо. Але чому ж тоді так багато простих росіян не можуть скористатися цим правом і в прямому сенсі помирають на порозі лікарень і травмпунктів? Человек умер. 10 минут мы уже, наверное, даже, наверное, больше мы, наверное, стояли, орали тут. По итогу человек скончался. То, що ми не оказали першу медицинську допомогу. За словами чоловіка, вмираючий лежав на вулиці близько 20 хвилин. Очевидець кричав та кликав лікарів, але ніхто не виходив. Пізніше автор відео сам помчав до лікарні за допомогою. Але на його прохання ніхто з медперсоналу ніяк не відреагував. Почав кричати, там, відповідно, медсестри ходили, вони відзвались. І це... ну, собственно говоря, они мне говорят, так мы говорим, в курсе происходящего, что человек лежит. Я говорю, а дальше-то что, какие-то меры будете предпринимать, а нет? У результаті до людини, яка лежала на асфальті, таки підійшов лікар-травматолог. Але було вже запізно. Чоловік на той момент помер. Подібна жахлива історія відбулася і в Екатеринбурзі. Женщина умерла прямо у входу в больницу. Медики так і не вийшли, несмотря на те, що прохожі несколько раз просили врачей помочь. Жінку, яка вмирала практично на порозі лікарні, перехожі помітили пізно ввечері. Вони одразу викликали швидку і почали кликати на допомогу лікарів. Але медики відмовилися покинути своє робоче місце. Я вам говорю, у вас зараз чоловік лежить. Дайте вам врачі, ви мішаєте мені роботу. То есть вы отказываетесь помочь человеку, который умирает? Пожалуйста, выйдите. Да. Зачем вы толкаете? У вас человек, говорю, умирает. Или уже, говорю, умер. Ага. Прямо, говорю, у входа в вашу центральную 23-ю больницу. Они говорят, да как бы это. Ну, у нас тут своєї роботи вистачає. До свидання. Думаєте, ось воно моральне дно? Але ні. Виявилося, що медики, замість того, щоб допомогти людині, яка вмирає зовсім поруч, викликали поліцію. Мовляв, люди, які просили про допомогу, порушували громадський порядок і вели незаконну відеозйомку. В Ростові правоохоронителі проводять перевірку по факту інциденту з участям фельдшера скорої помощі. Приїхав, штовхнув ногою та поїхав. Саме так можна описати допомогу, яку ростовський медик надав жінці, яка лежала на асфальті. Достатньо. Молодець. На цих кадрах видно, як медпрацівник без особливої зацікавленості спочатку одягає рукавички, потім наносить удар жінці ногою, після чого розвертається і йде, залишаючи хвору так і лежати на асфальті. Оце справжня медична допомога по-російськи. Все, зібрався і уїхав на тим часом.
висновки не подошло. Все це не на жарт розбухує свідомість і змушує волосся на голові ворушитися. Але так у великодуховній ерефії було спокон віку. Абсолютно в кожній сфері. Всім просто пофіг на все навколо. Ніякого співчуття і поваги один до одного. Вокруг обездвиженого пожилого пацієнта ходить персонал учреждення, як нічого не бувало, займається своїми ділами. І війна в Україні лише посилить і без того плачевну ситуацію у рашистській медицині. Витрати на соціальні програми урізають і будуть урізати ще сильніше. А значить, відданість російських лікарів своїй професії з часом згасне зовсім. Тож не заздримо вам, росіяни. Вже скоро без додаткової порції хоробрості та засобів самооборони ви навряд чи наважитеся заходити до своїх наддержавних лікарень.